Вітаю! В ефірі вечірній випуск новин на відкритому. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події середи дивіться далі. 300 мільйонів на благоустрій. На черговій сесії депутати Дніпровської міськради проголосували за кредит від Державного банку. Понад третину коштів витратять на розбудову парків. 30 років без домівки. Дніпряни створили петицію з проханням надати окреме приміщення Дніпровському театру «Віримо». Кішка-бібліотекарка. Чотирилапа Муся дбає про книжки в одній із читалень Дніпра. Пристрасті на воді. Дніпровські ватерполісти перемогли у першому турі чемпіонату України з водного поло. Про це та інше більш детально. Взяли кредит на 300 мільйонів, дозволили приватизувати кімнати в гуртожитку, ліквідували вечірні школи. Такі результати шостої сесії Дніпровської міськради. Усі подробиці від нашої Галини Гусак. Минуту мовчання, пам'яті за наших погибших побратимів. На сесію міськради цього разу прийшов пухнастий мешканець міськради Кіт Байден. Відволікалися і депутати, і журналісти. Так, переходимо до нашої роботи. Та все ж важливі для міста рішення прийняли. Так депутати проголосували за кредит у 300 мільйонів гривень. 18 мільйонів з них віддадуть на ремонт мосту у парку Глоби. На позичені гривні реконструюватимуть і сквер біля палацу Ілліча, і пішохідні алеї у парку Зелений Гай. Також планують осучаснити парки імені Писаржевського та Севастопольський. Передбачили кредитні кошти і на ремонти закладів освіти, лікарень, комунікацій. Це просто приклад звичайної української сім'ї. Вони можуть або сьогодні купити холодильник і до кінця року бути з холодильником, або цілий рік збирати, сидіти без холодильника, в кінці року купити холодильник. Але краще весь рік бути з холодильником, краще весь рік вже бути з відремонтованим певним парком, з відремонтованою певною мережею. А з міського бюджету депутати вирішили виділити 3 мільйони гривень на реконструкцію переїзду, що на перетині вулиць Гвардійської та проспекту Свободи. Ремонтувати там планують розпочати цього літа. Вечірніх шкіл у Дніпрі 11, 31 та міської спеціальної більше не буде. З нового навчального року їхні майже 600 учнів навчатимуться у 1-й, 91-й та 120-й школах. Для них там відкриють вечірні класи. Вчителі, які викладали в вечірніх школах, вони теж залишаються, можуть бути прийняті туди, в ці школи, де будуть організовані вечірні класи, на роботу, і там будуть викладачами. Проголосували депутати і за приватизацію кімнат у гуртожитку на Універсальній 5. Тож відтепер його мешканці можуть стати повноправними власниками своїх осель. Загалом із 89 комунальних гуртожитків Дніпра дозвіл на приватизацію нині мають 85. А за останні 5 років дніпряни змогли приватизувати понад 2,5 тисячі кімнат. Також на цій сесії створили новий департамент – молодіжної політики та дошкільної освіти. Натомість ліквідують управління з питань молоді. Галина Гусак, Василь Самовар, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». 5 тисяч гривень на гектар. Такі субсидії зможуть отримати українські аграрії. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Кабміну. Так уряд вирішив підтримати новостворені фермерські господарства. Раніше субсидія для них була 3 тисячі гривень на гектар. Окрім цього, за певні породи корів фермерам надаватимуть бюджетну дотацію. Нагадаю, цьогоріч Кабмін збільшив фінансування сільгоспвиробників на 500 мільйонів гривень. Аграрії зможуть отримати субвенцію в сумі 5 тисяч гривень на гектар, але сумарно не більше 100 тисяч гривень на одне господарство, адже розвиток невеликих сімейних ферм – це один з наших пріоритетів в аграрній галузі. Нові вимоги до шкільної їжі. Урядовці змінили норми харчування дітей у навчальних закладах. Тепер учнів годуватимуть за принципом здорового харчування. У меню з'являться обов'язкова їжа. Це фрукти, овочі, молочні та злакові продукти, а також ягоди. А от приберуть із раціону каву, снеки та солодкі газовані напої. Під забороною використання підсилювачів смаку, ароматизаторів, підсолоджувачів та синтетичних барвників. Для кожної вікової групи підрахували показники калорійності. А для дітей, що мають дотримуватися дієти, окремий раціон. По-новому школярі харчуватимуться вже з 1 вересня.
Даною постановою передбачено організація харчування для дітей з особливими дієтичними потребами. Що для цього необхідно? Для цього необхідно буде отримати довідку від лікаря або від лікувального закладу про те, що дійсно дитина має певний діагноз і відповідно до цього діагнозу вона потребує особливого дієтичного харчування. При наявності таких документів керівник закладу або засновник закладу повинен забезпечити, організувати дієтичне харчування для такої дитини. «12162 випадки – стільки інфікованих на ковід зареєстрували в Україні за останню добу. За даними МОЗ, найбільша кількість у Харківській, Київській, Запорізькій, Дніпропетровській областях та столиці. У нашій області підтвердили 771 новий випадок захворювання на ковід. Найбільше нових хворих – у Дніпрі, Кривому Розі, Покрові, Новомосковську та Павлограді. Наразі лікується від коронавірусу майже 7 тисяч дніпрян». Знаходиться на амбулаторному лікуванні 5919 осіб. В стаціонарах міста знаходиться 1038 особ. В 21-й лікарні знаходиться 212 хворих на ковід. В 16-й лікарні 116 пацієнтів на ковід. В 4-й міській лікарні 133 пацієнтів на ковід. В 6-й міській лікарні 201 пацієнт на ковід. В 9-й лікарні 95 хворих на ковід. В 11-й лікарні 136 пацієнтів на ковід. В 2-й лікарні 16 пацієнтів на ковід, в клінічній лікарні швидкої медичної допомоги 111 пацієнтів на ковід, в 6-й дитячій лікарні 18 пацієнтів на ковід. Тим часом в Україні подовжили адаптивний карантин до 30 червня. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він закликав українців бути обачними та залишитися вдома на травневі свята. Уже цієї п'ятниці урядовці зустрінуться з представниками церков та релігійних організацій України, аби обговорити формат святкування Великодня та можливі карантинні обмеження. Смертельне ДТП сталося у Дніпрі на набережній Заводській. Автомобіль «Шкода» наїхав на бордюрний камінь. Водій втратив контроль та врізався в огорожу. Кермувальник рухався з боку Кайдацького мосту в напрямку центру. У машині знаходилися кермувальник та пасажир. У результаті зіткнення авто відкинуло на проїжджу частину. Пасажир був непристібнутим. Через це вилетів з машини на дорогу і загинув на місці. Медики швидкої не змогли повернути його до життя. Водій отримав забої, але від госпіталізації відмовився. Обдирають як липку. В Україні почастішали випадки шахрайства із банківськими картками. Лише з початку року до управління кіберполіції звернулися 1500 дніпрян, яких ошукали онлайн-злодії. Як вберегти персональні дані та нерви, дізнавалася наша Марія Требушенко. Власним негативним досвідом онлайн-покупок поділився дніпрянин Максим. Хлопець ледь не став жертвою шахраїв. Розповідає, продавав речі на одній з платформ онлайн-оголошень. Його товаром зацікавилася дівчина. Попросила реквізити картки, паспортні дані продавця та пообіцяла перевести гроші. Когда позвонили типа з банка, сказали, что мне хотят перевести деньги, назвали ту сумму, о которой Viber до этого договорились, и начали втирать, что это от юрлица и нужно некие манипуляции сделать с переводом. Хлопцю це здалося підозрілим, тож він самостійно зателефонував до банку. Там йому повідомили, він натрапив на шахраїв. Спеціалісти кажуть, такі випадки не рідкість. Та наголошують, не варто нікому розголошувати термін дії картки, CVV-код, пін-код, паролі для входу в онлайн-банкінг чи будь-які інші коди, що приходять в СМС. Взагалі рекомендуємо фінансовий номер телефону, тобто той номер, який прив'язаний до вашого банківського аккаунту, не зв'язувати з соцмережами і користуватися за можливості таким тарифним планом, коли ви будь-які зміни з вашою карткою проводите з підтвердженням своєї особи паспортом. Якщо ж ваші дані все ж потрапили до рук зловмисників, варто не зволікати, а моментально блокувати картки та звертатися до найближчого відділку поліції, доповнюють фахівці. За 2020 рік у Дніпропетровському управлінні кіберполіції отримали 4,5 тисячі заяв від потерпілих, а це вдвічі більше, ніж у 2019-му. Проте, кажуть правоохоронці, повернути поцуплені онлайн-шахраями кошти – шанси є. А от шахраям за такий злочин загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі. Особа злочинця була встановлена та притягнута до кримінальної відповідальності. Суд вироки зазначає компенсувати
дані витрати, злочинець компенсує дані витрати громадян. Злочинці в переважній кількості повертають, компенсують до вироку суду, щоб пом'якшити покарання. З початку 2021 року до обласного управління кіберполіції звернулися вже 1500 дніпрян. Тож, аби зберегти гроші та нерви, не піддавайтеся на провокації та тримайте персональні дані в секреті. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Бути чи не бути приміщенню театру «Віримо» – ось у чому питання. Вже майже 30 років він орендує зали в міському палаці дітей та юнацтва. Через це 20 акторів та всі реквізити в одній кімнаті. Та це ще далеко не всі проблеми. Деталі знає наша Дар'я Пшенична. Якщо ви вирішили відвідати театр «Віримо», то для початку вам необхідно проїхати ледь не півміста, потім знайти вхід, поблукати коридорами, і ось ви на місці. Ось такий собі квест мають прийти глядачі, перш ніж потрапити на виставу. А з чим доводиться стикатися акторам, зараз дізнаємося. Хтось одягається, хтось носить грим, а хтось зігрівається гарячим чаєм. Ось так зазвичай готуються до вистав актори театру «Віримо». Давно так працюємо. Видите, вот чайник рядом стоит на гримерном столике, бойлер с водой. То есть, ну, мы репетируем в этой комнате, мы в этой комнате гримируемся, готовимся к спектаклю, отдыхаем между спектаклями, то есть... К сожалению, это наша действительность сегодня. У таких майже спартанських умовах театр працює вже за 30 років. Власного приміщення услуги в Мельпомени немає. Вистави і репетиції проходять у залах, які театр орендує в міському палаці дітей та юнацтва. В одній кімнаті повинна розміститися уся трупа акторів, а це 20 людей. У таких умовах навіть складно налаштуватися на виставу, говорить актор театру Едуард Перне. Перед спектаклем, естественно, каждый актер, у нас вот сегодня в спектакле 9, и как бы 9 человек должны размять свой голос. В полный голос, со всеми дре-дре-дра и прочими упражнениями. Конечно, это мешает и раздражает. Окрім театралів, ця крихітна кімната вміщує ще й реквізити та речі акторів. Наші лічні шкафчики, вот, да, наша гордість, яку дістались нам дворця. Вже багато років «Віримо» мріє про власний театральний дім. Ми мечтаємо о дворце, щоб у кожного була у одного чоловіка своя гримерка. Ні. Ну, учитывая как бы, обстоятельства, звісно, ми мечтаємо, щоб це було, во-первых, своє здання, в котором мы играем, когда хотим, хоть каждый день. Вот. И когда зрители, и чтобы у зрителей была возможность приходить нам гораздо чаще, потому что хотят они приходить чаще. Квитки на виставу «Віримо» розлітаються, як смажені пиріжки, говорять у театрі. Зали завжди наповнені на 100%. Та попри це незручності відчувають не тільки актори, а й глядачі. А місце розположення, ну, к сожалению, оставляет желать лучшего. К сожалению. Очень далеко идти пешком вглубь от остановочки, когда... Вечерами закінчується спектакль. Ну, це ж і дорога та не очень-то й комфортна на самом деле, когда без авто. Аби допомогти «Віримо», глядачі та прихильники театру створили петицію з проханням надати йому окреме приміщення. За цей час там зібралося майже 1000 голосів. Необхідно 3000. Ми, естественно, этому обрадовались, тому що думали об этом уже достаточно довго. Щоб піднімати розговор о собственному приміщенні, должны быть какие-то как бы веские основания. И я считаю, что 3000 голосов под петицией – это веские основания. До кінця збору голосів залишилось трохи більше 2 місяців. Приєднатися до тих, хто вже підтримав «Віримо», можна на сайті електронних петицій. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Кам'янське квітуче. Містяни разом із чиновниками продовжують озеленювати місто. Цього разу нові дерева та кущі висаджували у середмісті та на подвір'ях дитсадків. Детальніше у наступному сюжеті. Взяли лопати та саджанці і до справи. На майданчику між музично-драматичним театром і пам'ятником літаку пораються працівники департаменту екології. Там висадили зо 20 дерев. Спочатку, кажуть, за новоствореною зеленою зоною екологи доглядатимуть самотужки. Потім справу передадуть колективу театру. Тут ми висаджуємо бук, висаджуємо рябину. Надіємося, це буде... Все приживется, это будет замечательная аллея, которая будет давать тень, будет давать кислород.
в нашем, скажем так, не совсем экологически благополучном городе. Поэтому мы решили в этот день тоже внести свою лепту в улучшение окружающей среды нашего города. Чепурять і подвір'я дитсадків. У дворі садочка номер 26 «Золота рибка» висаджують кущі жасмину та спіреї, саджанці липи й туї. А долучилися до озеленення не тільки працівники департаменту екології, а й колектив дитсадка та батьки дітей. Завідувачка закладу каже, новим деревам та кущам малеча радітиме. На протязі року ми з малятами говоримо про те, для чого потрібно ухаджувати за зеленими насадженнями, для чого це потрібно, що дають нам дерева, для чого ми любуємось, милуємось красою своєї природи. І от як добре, що у нас є такі помічники, які прийшли нам на допомогу і збагатили наш прекрасний двір новими насадженнями. Працівники закладу обіцяють, доглядатимуть за новими саджанцями разом з малечою. Днями нові дерева та кущі з'явилися і в інших районах Кам'янського. Анастасія Васильєва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Продовжують озеленювати і Дніпро. Напередодні квіти та дерева висаджували у парках, скверах, дворах будинків та кінцевих зупинках маршруток. Тепер же ініціативу підхопили і працівники комунальних підприємств. Так, співробітники Дніпроводоканалу вирішили створити цілу алею кленів і горобин на території лівобережної станції аерації. Лівобережна станція аерації – це станція, яка приймає стоки з усього лівого берега. І вирішили озеленити немного, щоб очищався воздух. Ми очікуємо, що коли ми будемо проходити, то кожне дерце, яке виросте, ми побачимо свій вклад, внесок в це дерево, яке воно виросте. І зараз нас воно сплачує, кожну людину, яка саде дерево. Навчити екосвідомості. У місті стартував проєкт «Екоосвіта Дніпра-2021». Він покликаний залучити молодь до еко-ініціатив. У Дніпрі протягом року планують проводити освітні лекції про правильне поводження з відходами, екозаходи та тематичний кінофестиваль. На фесті презентують фільми молодих режисерів на екотематику. Також проведуть унікальний в Україні перформанс на муніципальному полігоні «Правобережний». Приєдналися до екопроєкту вже кілька вишів Дніпра. Наша програма в цьому році базується на екоосвіті. Ми в цьому році поставили собі за мету залучення ще більше молоді до екологічних проєктів місцевого самоврядування. В прошлому році більше за все ми співпрацювали з вишами, це наша університет митної справи та фінансів та Дніпровська політехніка. Але у минулому році дуже багато було запитів від інших вищих навчальних закладів для того, щоб приєднатися до нашої програми. Тому в цьому році ми вирішили перш за все об'єднати молодь та залучити їх до своїх екологічних проєктів. Ця історія сколихнула весь світ. «Врятуй Ральфа» – короткометражний фільм про буденне життя лабораторного кролика Ральфа. Він виступив у ролі нового спікера глобальної кампанії із заборони тестування косметики на тваринах. Ролик випустила зоозахисна організація Human Society International. Вона зібрала голівудський каст, аби привернути увагу до проблеми знущань над лабораторними тваринами та нагадати, що пухнастикам і досі доводиться страждати заради косметики. Ролик стрімко розлетівся у соцмережі та змусив плакати чи не кожного, хто його переглянув. Я просто хотів сказати до всіх, хто купує тестовану на тваринах косметику, підводку, шампуні, креми від сонця та практично все у вашій ванні. Без вас та країн, що допускають тестування, я б залишився без роботи та опинився б на вулиці. Ну не на вулиці, а скоріш за все в полі, я гадаю. Знаєте, як нормальний кролик. Вона живе серед книжок, з легкістю відрізняє нову пресу від старої та понад усе любить маленьких читачів. У відділі абонементу обласної універсальної бібліотеки імені Кирила та Мефодія понад 50 тисяч книжок та примірники 77 різноманітних за тематикою періодичних видань. Про всі ці літературні скарби дбають семеро бібліотекарів та їхня пухнаста помічниця – кішка Муся. Безпритульна тваринка вперше завітала до бібліотеки 5 років тому. З того часу стала загальною улюбленицею та символом закладу. Які обов'язки у вусатої співробітниці Юлія Демченко з'ясовувала?
Мусенька, пошли, пошли. Пойдем посмотрим, как у нас дела в бібліотеці. Пойдем. Зазвичай чотирилапа бібліотекарка кішка Муся зустрічає відвідувачів на вході, там, де у закладі розташовані довідкова служба та читацькі абонементи. Пухнаста оцінює відвідувачів, маленьких розважає, дорослих заспокоює та врівноважує. Коли приходить відвідувач до бібліотеки і гладить нашу Мусю, він заспокоюється. І така атмосфера між бібліотекарем і читачем довірлива. До відділу абонементу обласної універсальної бібліотеки імені Кирила та Мефодія кішка Муся прибилася 5 років тому. З того часу має житло, 7 турботливих співробітників та купу приятелів серед постійних читачів. Від обов'язків бібліотекарки Муся не відмовляється. Сортує пресу, підтримує колег. Мусенька, подивися, яка гарна в тебе отут бібліотечна криничка. А ну, подивися, подивися. Бібліотекарка Муся сортує книжки та журнали за двома критеріями – читані вже чи ні. Вона влягається на пресу, то вона ще не читана. Особливо Мусі до вподоби зал із дитячою літературою. Школярів вона полюбляє більше, ніж дорослих читачів, підмітили в закладі. Серед бібліотекарів Муся чи не головна співробітниця, бо допомагає зняти стрес, змушує забути про домашній клопіт. Якщо хтось прийшов, ну, не дуже в гарному настрої, вона влаштовується на ваше робоче місце. Вона буде коло вас цілий день. Вона відчуває, що щось у вас не так. Та й на свою адресу Муся отримує чимало турботи. Бібліотекарки її тішать смаколиками, лікують та доглядають. Ми її кормимо, покупаємо їй спеціальний корм. Ми її стерилізували. Ми її лічимо, тому що вона больна, кошечка оказалась у нас. Вусата співробітниця бібліотеки Муся цінує своїх колег. Знає відвідувачів, а у труди вихованець заступника міського голови Михайла Лисенка, Кіт Байден, усіх представників міськвиконкому. Тепер ходить і на пленарні засідання. Знайомиться з депутатами. Є коти і у дніпровських кав'ярнях. Там вони офіціантів не замінюють, але доповнюють. Відвідувачів розважають та веселять. Дніпровські пухнастики вже давно перестали бути тільки хатніми улюбленцями. Тепер вони ще й незамінні робітники. Зарплатню не просять, єдине, що цінують – любов та турботу. Юлія Демченко, Сергій Язовський, Хопеньюз, телеканал «Відкритий». Пристрасті на воді. Дніпровські ватерполісти перемогли в першому турі чемпіонату України з водного поло серед 14-річних спортсменів. У рідних стінах команда Дніпропетровського національного університету обігнала ровесників з Одеси, Ужгорода та Києва. В останньому поєдинку зі столичними ватерполістами наші юнаки вирвали перемогу на фінальній хвилині. За баталіями на воді стежив і наш В'ячеслав Куліш. У вирішальному матчі першого туру чемпіонату зійшлися господарі турніру і київська команда спортивної школи номер 21. На кону матчу перше місце у групі. Після обережного старту поєдинку ігрова ініціатива перейшла до ватерполістів Дніпра. У другому періоді вони провели серію вдалих атак і відірвалися від суперника на 5 м'ячів. Проте далі, кажуть спортсмени, трохи розслабилися. Мабуть, ми все-таки розслабилися. Ну і удалень було багато. Ну, як би зі сторони команди Києва теж було багато удалень. У нас всього було одне до кінця гри, у них три. Та вже у наступному періоді матчу перевага господарів зійшла на нівець. Київські ватерполісти наздогнали суперників. Рахунок зрівнявся 9-9. Тренер гостей чемпіонату Антон Гердвоєн під час матчу ледь стримував емоції. Говорить, команда виконала тренерські вказівки. Грати плотно зі сторони м'яча, не сподіватися на те, що суддя нам щось дасть. Пытаться в игре забирать мяч, уходить в контратаку и доигрывать все моменты на 100%. И, в общем-то, команда справилась с этим. Кульмінація припала на останній четвертий період матчу. Тут міцнішими нерви виявилися у дніпровських спортсменів, які краще реалізували гольові моменти. А ось столичній команді трохи не вистачило везіння, вважає капітан Артем Грибов. Гра показала, що ми можемо працювати в команді, що ми можемо всіх зробити, але просто не повезло. У кого-то удар не пішов, хто-то удалився просто так. Утім, перемогу у матчі з рахунком 13-12 здобула команда із Дніпра. Проте домашній турнір виявив і слабкі місця підопічних Юрія Юровського. Будемо вчитися забивати пенальті, давати паси. Вот. В цілому команда неплохая. Я вважаю, що наша команда
Ну, одна із лучших зараз по цьому віку команд на Україні. До наступного другого туру змагань потраплять 12 команд. Вони зіграють між собою наприкінці травня у Дніпрі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на сьогодні. Бажаю вам гарного вечора, перемог не тільки спортивних, а й особистих. Більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та хай щастить!